Ботулізм реєструється в нашій області кожного року. За останніх 6 років найбільша кількість реєструвалася в 2014 році – 21 випадок. Найменше в 2012-му – 3 випадки, проте одна людина із тих трьох померла. В минулому році було зареєстровано 8 випадків, із них 3 дітей. Вже у цьому році на Тернопільщині зареєстровано 3 випадки ботулізму. Один в Тернополі, ще 2 у Теребовлянському районі. Хворі видужали. Усі вони їли консерви, паштети чи в'ялену рибу домашнього приготування. Ботулізм – це хвороба, що виникає у результаті отруєння токсинами бактерій ботулізму і характеризується важким ураженням центральної і вегетативної нервової системи. Його збудник постійно існує в ґрунті. Загрозу для здоров'я людини він починає нести, коли потрапляє у безкисневі умови. Небезпечними при цьому стають продукти, на яких є спори ботулізму, при порушенні технологічного процесу та умов їх консервування чи термічної обробки. Сироватки проти ботулізму в Україні немає. Про це офіційно заявляє Міністерство охорони здоров'я України. Ще у 2014 році закінчилася дія сертифікату про її державну реєстрацію. До цього часу від заявника не надходили документи для процедури реєстрації чи перереєстрації лікарського засобу, хоча до них неодноразово за цим звертались. Відповідно до чинного законодавства України, ні міністерство, ні структурні підрозділи з питань охорони здоров'я не можуть закуповувати ці лікарські засоби, допоки вони не будуть зареєстровані. Враховуючи загострення епідемічної ситуації, МОЗ України звернулося до міжнародних організацій з проханням надати гуманітарну допомогу. За можливості необхідні препарати будуть поставлені у найкоротші терміни. Поки що людям потрібно пильно обирати продукти харчування. В першу чергу найкращий контролер, як завжди говорили, це є совість продавця і, скажімо так, обізнаність, свідомість покупця. Основне, ви маєте право і повинні при купівлі будь-якої продукції вимагати товаросупровідну документацію на цей продукт. І друге, на що теж вкрай необхідно звертати увагу, це є терміни реалізації продукту і умови її зберігання. Виробник, згідно правил, повинен здійснювати виробничий самоконтроль продукції, який включає і її лабораторні дослідження. При постачанні товару у торгові точки він повинен надавати з товару супровідну документацію. Останніх 3 роки був мораторій на проведення перевірок і службою перевірки, як так взагалі не здійснює. Держпродспоживслужба, як так, є і новоствореною службою, яка функціонує тільки чуть більше року часу. І перевірки стосовно обігу харчових продуктів у нас розпочалися тільки з початку цього року, згідно з комплексним планом, і вони проводяться вибірково, в залежності від ступенів критерію ризику. Це якщо високий ступінь один раз на рік, об'єкти середнього ступеня ризику не частіше, ніж раз на 3 роки, і низького це не частіше, чим раз на 5 років. Зрозуміло, з такою періодичністю перевірок ми не можемо гарантувати чи належним чином контролювати безпечність тих чи інших продуктів харчування. Фахівці радять не купувати продукти на стихійних ринках та уважно дивитись на термін їх придатності та умови зберігання. Адже виявити на смак або вигляд, чи є у харчах ботулотоксин, неможливо. Не потрібно купляти якісь домашнього консервування продукти в приватних осіб в місцях несанкціонованої торгівлі. А якщо появились якісь же ознаки захворювання, а це порушення гостроти зору, двоїння в очах, туман або сітка перед очима, сухість в роті, порушення ковтання, мови, потрібно звертатися за медичною допомогою до лікарів.